підприємство існує вже 10 років. Працювали і виробляли продукцію у місті Харкові за 20 кілометрів від кордону з Російською Федерацією. Тому, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, наше виробництво оказалось під окупацією. От. Тому нічого не вдалося врятувати, все залишилось там, на місці. Розпочинати все спочатку в більш безпечнішому місці. От. А так як Західна Україна, дай Бог, що так і буде, все більш-менш спокійно, ми вирішили сюди переїхати. Калуш славиться тим, що це підприємське місто. Тобто тут багато виробництв, тому ми вирішили, що тут буде найзручніше. Виробництво почалось з травня місяця. Тобто ми знайшли приміщення, і так як тут нічого не було, крім голих стін, то все робили. Спочатку ми перевезли з собою персонал, котрий залишився у нас і хотів переїхати. І тут все з нашим персоналом почали робити з нуля. Сировиною у нас проблем не було, так як наші партнери, вони нікуди не ділись, воно все це експортується, тому вони нам перевезли сировину, а матеріали, з яких робилось обладнання, це вже на місці. Все шукали, знайомились з місцевими підприємцями, і все у нас вдалося. Місцеві будівельники вже користуються нашою продукцією, і тому все у нас буде добре. А коли буде наша перемога, то взагалі будівельний бізнес, я сподіваюся, буде в повному розквіті, і наша продукція буде дуже востребована. Наша продукція основна – це арматура. Вона використовується при будівництві фундаментів, стяжок полу і в інших будівельних спорудах. Сітка, вона використовується більш між цегляною кладкою на будівництві і при заливці підлоги. По міцності вона міцніша навіть за метал. І найголовніше, її строки експлуатації – це 80 років. З Харкова приїхало 10 працівників і будуть ще під'їжджати. Нам треба буде розширюватись і будемо підтягувати своїх працівників. І також працюють місцеві. 20% – це місцеві робітники. Мер Кауша підтримує нас і інформаційно, і давав контакти, з ким можна співпрацювати. Ну, тобто мерія міста нас підтримує. Головне – наша перемога. Коли буде країна переможе, то наша продукція точно буде все добре.